Всім привіт, з вами Кіберпарк та я Кирило Ніколенко. Сьогодні, гуляючи парком, ми дізнаємось про таке. Трішки новин про проект Starlink, новий персонаж в Overwatch та фейл від Sega. Засновник SpaceX Elon Musk під час спілкування з користувачами Twitter поділився деякими подробицями роботи проєкту Starlink. За словами підприємства, роздача інтернету з тисячі запущених супутників буде здійснюватися по куди більш простій технології, ніж IPv6. Вона обіцяє бути економічною і не треба без необхідності звертатися до третіх сторін для передачі даних. При цьому кінцеве шифрування буде вбудовано в пристрій на рівні прошивки. За словами Ілона Маска, ймовірність злому системи передачі даних за допомогою існуючих комп'ютерних технологій вкрай малоймовірна. Якщо ж у зловмисників все ж вийде обійти систему, оператор супутника зможе випустити потрібне оновлення на всю мережу пристроїв. Для успішної роботи проєкту Starlink для забезпечення повного покриття Землі буде потрібно 12 тисяч супутників. Директор Overwatch Джеф Кеплан представив нового вже 27-го героя шутера, а також розповів історію персонажа, подробиці про її навички і кілька стратегічних рад. Новим героєм Overwatch стала Бригіта, за яку вже можна зіграти на тестових серверах. Ще недавно вона була інженером, а тепер відважна войовниця, готова захищати союзників навіть на передовій. Давайте подивимось на нового персонажа. В легендах вся слава и почести достаются героям. Но кто делает для них оружие? Кто кует броню? Мастера-оружейники – такие же герои. И я всегда думала, что стану одной из них. Но не всякую проблему можно решить молотком и отверткой. Некоторые вещи просто так не починишь. Я не хочу сидеть и ждать, когда бой закончится, и герои придут ко мне за помощью. Сражаясь с союзниками бок о бок, я могу уберечь их от ударов и даже защитить от самих себя. Я Бригитта Линдхольм, и я буду их щитом. Sega випадково виклала Yakuza 6 у відкритий доступ. Вчора Sega виклала в PlayStation Store іграбельну демку довгоочікуваної Yakuza 6. На подив геймерів завантажувальний файл важив більше 30 ГБ. Фактично, це була повна версія проєкту, в якій, відповідно до первісної задумки, геймери могли досліджувати лише кілька локацій. Весь інший контент повинен бути відкритися після того, як вони куплять ключ. Незабаром з'ясувалося, що план розробників провалився. Деякі користувачі з якоїсь незрозумілої причини отримали доступ до повної версії гри. Вони якимось чином вийшли за межі локації і почали проходити гру без всіяких обмежень. Sega швидко виявила проблему і прибрала демку з PlayStation Store. З вами був Кирило Ніколенко, гуляйте більше кіберпарком. До зустрічі!